Рятувальники стали акторами. Театральні таланти мужні та сміливі демонстрували для глядачів, для яких свято Нового року не існує без Діда Мороза та виконаних бажань. А бажають малюки маленького доповнення до свого щасливого дитинства. Бабі сяючими волоссями. Я б бажав ловити, який швидко трансформується в машину. Костюмована вистава від подільських надзвичайників – добра традиція, якої дотримуються вже тут 7 років. Саме створити для дітей казку своїми руками – головне завдання для представників ризикованої професії. На цьогорічному святі Діда Мороза злий Кощій відправив аж в Африку. Визволяли Бородання усім гуртом, а негативний персонаж в житті виявився фахівцем із зв'язку. В цьому році був надзвичайно радий привітати наших дітлахів в цьому управлінні з Новим роком у ролі Чахлика Немиручого. До ролі готувався сумлінно, вона мені, як здається, підійшла. Те, що надзвичайники вміють не лише працювати, а й веселити публіку, непрофесійні актори доводять кожного разу своєю душевною грою. Переддень новорічних та різдвяних свят. Рятувальники, ті, що працюють в пожежно-рятувальній службі Хмельниччини, самі талановиті з них, самі такі ініціативні, перевдягаються в казкових героїв і дарують свято нашим діточкам. Хочу вам відмітити, що з кожним роком рівень підготовки і акторські здібності наших рятівників, вони підвищуються, вони удосконалюються, і нам приємно робити такі речі, тому що хто як не ми, можемо подарувати діточкам свято. У час передноворічної казки бажання мають здійснюватися. Саме тому добрий дідусь Мороз побажав усім хмельничанам гарних свят та багато снігу. Побажаю діткам здоров'я, спокійного неба над головою, і щоб відійшли від тих всіх буднів, щоб свято було настоящим, і щоб випав на сніг. Щоб у нас був сніг, щоб було настояще свято. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».